Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніконко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємося про таке. Роботів навчили бачити майбутнє, побачимо лімітовану серію нового OnePlus 5T та поговоримо про безкоштовне DLC для нового Assassin's Creed. У Каліфорнійському університеті Берклі розробили технологію навчання роботів, яка дозволить їм уявити собі наслідки своїх дій, що дасть можливість взаємодіяти з об'єктами, які їм раніше ніколи не зустрічалися. Це називається технологією візуального передбачення і наразі поширюється лише на кілька секунд. Найцікавіше, що робот вчиться виконувати ці завдання самостійно, без допомоги людини, попереднього програмування і знання фізики, навколишнього середовища та параметрах об'єкта. Як зазначається, робот тренує візуальну уяву сам, отримуючи інформацію про світ. Як очікується, така технологія дозволить поліпшити планування штучного інтелекту і дозволить машинам захопити світ. Напередодні виходу нової частини Star Wars компанія OnePlus представила спеціальне видання моделі 5T з підзаголовком Star Wars Limited Edition. Безрамковий флагман OnePlus 5T Star Wars Limited Edition повністю зберіг свою технічну начинку, але при цьому отримав унікальне забарвлення в стилі зоряних війн. Смартфон отримав металевий корпус, стильна сторона якого пофарбована в білий колір. У нижній частині розташувався спеціальний підпис, який говорить про те, що ця модель лімітована і присвячена всесвіту Star Wars. Також в цій моделі червоний колір пофарбований і перемикач звукового режиму. В яких країнах можна буде купити лімітовану серію OnePlus 5T з розфарбуванням в стилі Star Wars, поки не уточнюється. Ціна питання близько 20 тисяч гривень. У грудневому безкоштовному оновленні для Assassin's Creed Origins компанія Ubisoft підготувала багато приємностей для фанів, включаючи меч Геракла і інші обладунки та зброю. Зокрема, гра отримає кошмарний режим складності, в якому вороги стануть дуже небезпечними. Також з'явиться можливість підіймати ворогів низького рівня до рівня гравця, а в режимі Орди геймери опиняться на арені проти нескінчених хвиль ворогів. Ті ж, кому сподобалося битва в випробуванні богів, отримують можливість зустрітися з богиною війни Сехмет. Реліз DLC відбудеться 12 грудня. А з вами був Кирил Ніконко. Гуляйте більше кіберпарком. До зустрічі!